Слов'янській школі горіла бібліотека. Одна людина надихалася чадним газом, евакуювали близько 500 школярів. Так, сьогодні навчалися місцеві рятувальники. Подробиці розповість Наталя Нагорна. Три короткі та один довгий дзвоник. У восьмій школі лунає сигнал пожежної тривоги. Основні запасні виходи відчинено. Вчителі виводять дітей на вулицю. Директорка телефонує до міської частини ДСНС. Сьогодні, за легендою, горить шкільна бібліотека. За 4 хвилини на подвір'ї школи перша пожежна машина. За 6 рятувальники розгорнули пожежні рукави. Сьогодні у школі понад 500 людей, з яких 462 – то діти. Школярі всі на вулиці. Та за легендою, один зі співробітників не встиг покинути задимлене приміщення. Травмованого чоловіка надзвичайники евакуюють і передають лікарям. В принципі, 2-3 хвилини і всі школяри, всі черговий персонал були вже на вулиці. Було організовано два місця збору. Було виведено, підраховано, загальні дані були передані керівництву школи, яка потім передається нам. В принципі, відпрацьовано з їхньої сторони на оцінку відмінку. Наша школа, як і інші навчальні заклади, обладнана на тому рівні, який є необхідним в найнебезпечніших ситуаціях. Кількість вогнегасників відповідає нормам, всі вони своєчасно заряджені. Морально і психологічно наші діти готові, тому що регулярно такі навчання проводяться, причому вони проводяться в різні пори року, тобто без верхнього одягу, з верхнім одягом. Вони не бояться цих ситуацій, вони звикли чути вчителів, чітко виконувати команду і діяти дуже злагоджено. За інформацією надзвичайників, цьогоріч в дитячих навчальних закладах Слов'янська не сталося жодного загоряння. Наталя Нагорна, Олександр Батарчук, події.